Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова повідомила, що фемінізм непопулярний серед російських жінок із низки причин. Найсмішніше виглядає ця заява з вуст представника МЗС РФ на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Вона сказала, що права жінок Україні вже захищені на законодавчому та конституційному рівнях. У сучасному західному суспільстві фемінізм набув якихось божевільних дикуватих риз зіткнення людей за статевою Знакою, це агресивне перегвинчення природи, в тому числі й жінки, що нам, на мою думку, абсолютно чуже додала вона. Захарова підкреслила, що в Росії не потрібно нічого переінакшувати, адже можна реалізуватися в роботі, сім'ї та творчості, при цьому зберігаючи традиційне сприйняття чоловіка та жінки. Офіційний представник МЗС Росії нагадала, що в РФ жінка сама може вирішувати, з ким їй бути приймати залицяння чи ні, ставати їй мужнішою чи залишатися в своїй суті. Сто років тому сама Росія була першою країною, де сталася феміністична революція. Жінки першими отримали доступ до освіти. Голосування та право на працю, однак іноді здається, що владні в країні агресорці навіть середню школу не закінчили. Судячи із заяв Захарової, вона не розуміє значення слова фемінізм. Очевидно, даних про проблеми та статистику жіночих смертей у неї теж немає. Найсмішніше виглядають жінки-верхівці, які лізуть керувати країною і водночас мовлять, що всі мають жити по скріпах. Чоловік у шахті має працювати і за чужі амбіції вмирати в сусідній країні. А жінка має бути як прислуга та інкубатор, але самі вони в ці ролі вступати не хочуть. І дітей своїх від цієї моделі захищають. Всі заяви подібного роду. У робляться для народу населення себе ж ці пани та пані відносять до зовсім іншої категорії. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.